І так, відкриває Євангелію, і знову Христос бореться проти сатани. Відкриває Євангелію, і знову Господь виганяє бісів і демонів. Відкриває Євангелію, і Він виганяє всякий дух нечистий, всякий дух похоті, чи всякий дух, який дає хворобу чи неміч. Духи немічі коряться, всі духи коряться йому, Ісусу Христу. Сьогодні всі духи коряться імені. Ісуса Христа. Всі духи коряться тим, які увірували в Ісуса Христа, які прийняли Ісуса Христа за Господа і живуть в Ісусі Христі. Одягнувшись з Христа, вони являють світові синів Божих. Алілуя! Я дякую тобі Господь за це. Тому Ісус розбивав діла дьявола, Він розбивав лукаві серця. Він закривав рот оцим гробам побіленим, які весь час протистояли проти істини, проти Бога, проти того, що говорили пророки. Хоча вони хвалилися пророками, вони їх і вбивали. Отак і жили, будемо казати, очікуючи того, хто має прийти і спасти їх же, але не прийняли. І Господь дуже чітко виступає в своїх проповідях. Він чітко виступає в тому служінні. Царство Божого, яке явилося на землі в той час через Нього, через Ісуса Христа, через Сина Улюбленого. Я дякую Йому за це. Що ж роблять його апостоли? Вони роблять те саме, що Христос. Вони розрушають діла дьявола, вони виганяють бісів і демонів, вони виганяють духів нечистих, вони виганяють всіх духів немочі, розбивають діла дьявола і що розбивають лжехристів, які вже в той час з'явилися, розбивають і розвінчують їхні вчення. Тобто вони атакують, вони живуть, вони, як воїни, виступають проти всякого лжевчення. Бо брехня звідки тільки від дьявола. Хто батько брехні? Дьявол. Якщо батько брехні заходить в церкву, він не заходить з тим, щоб просто просидіти. Він заходить для того, щоб занести лжевчення. І мені цікаво, відкриваються деякі слова. Я б хотів би, звичайно, сьогодні поділитися з вами, і ми будемо це робити. Але ми маємо до них прийти до цих слів, для того, щоб ми зрозуміли, а якою дорогою нам іти. Чому ми йдемо саме цією дорогою, а не йдемо іншою дорогою, яка б говорила, давайте тільки зціляти. Ну, біси являться, будемо бісів виганяти. Давайте будемо цього вчитися. Але я вам хочу сказати, після розмов з багатьма людьми, мені відкривається одне. Коли в них є дух релігії, коли вони прийняли лжевчення. Чуєте, ці лжевчення не тільки в цих древніх церквах, католицькій чи православній, але й в протестантських церквах там не менше всього. При тому, що вони знають багато і в той же час противляться істині. Вони часто мені закидають, що Михайло не хоче ні з ким дружити. Я не хочу. Та я не то, що дружити, я вас люблю. Ну мається на увазі ті вчення. Які ви прийняли, коли ви сидите з тими, хто поклоняється ідолам, ви сидите з тими на сніданках, хто поклоняється мощам і дає їм силу, яку бісівську силу, до речі, я не можу дивитись, коли ви мовчите, а ви обнімаєтеся з ними, ви нічого не говорите. Невже Христос обнімався з фарисеями, невже його учні обнімалися з садукеями, книжниками? Скажіть мені, де таке написано? Там було чітко сказано. Щодо вовків в овечих шкірах, щодо лжехрестів, які прийшли, все чітко сказано, з ними навіть за стіл не сідай. Але якщо ви сідаєте, то ви уподоблюєтесь їм же. ж. Якщо ви терпите їх, то я перепрошую: чи ви Христові? Сатана не спить. І він справді різними шляхами старається звести людство, а особливо звести церкву Христову. Світ і так лежить в гріху, і він знається, він там працює на повну катушку. Телебачення, радіо, будемо казати, інтернет він засмічений бругом не тільки релігії, а він засмічений так брудом релігії, що ті люди, які в світі, вони вже не хочуть прийти навіть в церкву. Вони, вони дивляться, на, як на якихось зомбі. Розумієте, як на зомбі. Одні тільки одне співають, другі тільки, друге говорять, треті тільки кричать: ви грішні, і ви грішні, і ви час кайтеся, і ви час не так, і ви час ви ще то не робите. Підпорядковуючи що? Людей кому? Людині. Не Богові. Тобто, всі почали використовувати психологію. Начиталися, розумієте? Начиталися, як підкорити людину собі? От і роблять це. Роблять це. І зомбують людей, справді зомбують. В церкві люди, наче зомбовані. Інколи розумієш, говориш про Христа, вони на тебе дивляться і лякаються тебе. І кажуть, ти хто? Хто тобі дозволив про це говорити? Як матюкався, то все нормально. Як почав говорити про Христа, зразу став якимось ненормальним. Ну, але це говорить і слово Боже. Що так воно буде.